Сполучені Штати закликали весь світ обмежити дипломатичні і торговельні зв'язки з КНДР після останнього випробування балістичної ракети. Про це на екстреному засіданні Радбез ООН сказала постійний представник США Нікі Хейлі. Адже, за її словами, своїми випробуваннями Північна Корея наближає світ до війни. США та Франція вважають, до неї слід застосувати найдієвіші санкції. Зокрема, припинити постачати китайську нафту до КНДР. Водночас, представники Китаю та Росії вважають, що ситуацію з Північною Кореєю потрібно вирішувати лише дипломатичним шляхом. Диктатор Північної Кореї зробив вибір, який підштовхує світ до війни. Ми ніколи не шукали і не шукаємо війни з Північною Кореєю. Якщо вона розпочнеться, то лише через акти агресії, свідками яких ми є. І тоді, без сумніву, режим Північної Кореї буде повністю знищений. Світові нації мають силу для ізоляції цієї країни і добру волю для зміни її небезпечного режиму. Воєнного рішення проблеми Корейського полуострова не существує. В складывающихся условиях настоятельно призываем все вовлеченные стороны прекратить эскалацию напряженности, которая сопровождает каждый новый цикл реакций и контрреакций.